Влітку минулого року Ужгородський міськрайонний суд повернув в комунальну власність міста земельну ділянку, що в генеральному плані значиться як зелена зона. Попереднє керівництво віддало її за безцінь в приватні руки ще в 2010 році. Приватний підприємець не змирився з рішенням суду, тож подав апеляційну скаргу. Ужгородською місцевою прокуратурою в ході здійснення процесуального керівництва в кримінальному провадженні номер такий-то, розпочатому 25 листопада 2015 року, встановлено наявність підстав для представництва інтересів держави з метою захисту інтересів територіальної громади міста Ужгород. Доводи прокуратури зводились до незаконної передачі земельної ділянки рішенням сесії попереднього скликання не без участі добре знайомого журналістам телеканалу М-Студіо депутата, який розбив оператору відеокамеру під час відеозйомок. Зелена зона декілька разів була продана, аби в такий спосіб унеможливити її повернення громаді міста. Все ж таки відбулося з порушенням статті 116 Земельного кодексу України, частина 5. Тобто надання земельної ділянки у власність можливе, якщо вона перебувала у власності чи у користуванні, тільки після того, як таке право буде припинено. Однак матеріали справи чітко свідчать про те, що земельна ділянка попередньо, одна єдиний масив, так, перебувала у оренді приватного підприємства. На противагу цьому представники приватного підприємця, які просили суд заборонити вести відеофіксацію судового засідання журналістам, намагалися переконати, що апелянт законним шляхом придбав земельну ділянку. Сьогодні на її місці вже побудована та працює автомийка. Що ж до професійної діяльності знімальної групи, суд став на сторону журналістів з певними уточненнями. Якщо особи, учасники процесу, заперечують проти зйомки їх особисто, їх не треба знімати. Процес, суд і таке інше, ви маєте можливість знімати. Після декількох годин засідання суд врешті виніс остаточне рішення. Колегія суддів прийняла сторону апелянта та задовільнила апеляційну скаргу в повному обсязі, тим самим скасувавши рішення суду першої інстанції. Таким чином земельна ділянка залишилася в руках приватного підприємця.